Село Бірки Дубенського району. 77 років тому цю місцевість не оминули бої Другої світової війни. Відтак і боєприпаси, і навіть людські рештки тут знаходять і досі. Він знаходився серед поля. І вони, щоб якби поле вже засіяне, щоб ми там не копалися серед поля. Люди перенесли його рештки, ті, що викопали, перенесли на край поля і вже повідомили нас. Ну, на рахунок невідомого тут ще питання відкрите, бо ми знайшли біля цього солдата його смертну капсулу. Тобто там є і збереглася папірець, на якій були записані його дані. Поки що там можна прочитати тільки, що це Кіровоградська область, Олександрійський район, а прізвище, ім'я, на жаль, не видно. Ми його передамо експертам, які будуть досліджувати вже даний папірець за допомогою якоїсь спецтехніки. Є надія, що ми все-таки знаємо його ім'я, прізвище. В такому разі будемо шукати його родичів і передавати тоді рештки родині. Це більш всього ж це 41-й рік, так як на 44-й рік вже в них цих смертних жетонів практично не було. Я до нього ставлюсь з повагою, це солдат, це людина, яка віддала своє життя. Можливо, він вірив в ті ідеали тогочасні, можливо, не вірив, можливо, він був просто мобілізований. Сім'ї прадід, він до цих пір, ми не знаємо, де він дівся, він пішов на війну і десь, можливо, це і він. Хотілося б, щоб все-таки, якщо їх знаходять, от їх залишали на тому самому місці, позначали, обгороджували. Насправді законодавство цьому сприяє, і жоден фермер не переоре і не заборонить, якщо буде позначка стояти, що там є кістяк загиблого солдата. І ми приїдемо, дістанемо, перепоховаємо, але ми будемо бачити там цілісну картину. Ось бачимо самі окуляри від протигазу, ще якісь особисті речі чи речі з ремкомплекту якогось. Ось фрагмент теж бачка противогазного. Ну, бачимо, що він залишився з тими речами, з якими він був. Потрібна слідча оперативна, щоб приїхали, зафіксували. Рештки людини, так. Є певна процедура, ми її дотримуємося завжди. Тобто, якщо ми знаходимо рештки людини, обов'язково повідомляємо поліцію, вони фіксують, приїжджають, фотографують, беруть пояснення, відбирають. Я, наскільки знаю, відкривається кримінальна справа. Млинівський, Дубенський, Радивилівські райони. І відбувалися дуже активні бойові дії саме в кінці червня 1941 року. Це відома танкова битва, найбільша початкового періоду Другої світової війни. За різними оцінками, там 2500 танків з обох боків приймали участь. Ну, крім того, це ж і використання артилерії, піхоти і так далі. Втрати, наприклад, Червоної армії, вони довгий час замовчувалися, і тільки місцеві жителі там орієнтувалися, що десь там на оборонних позиціях могли бути просто присипані в окопах червоноармійці. По даному факту буде внесено кримінальне провадження і призначена експертиза. Пошукова організація пам'яті вже другий раз телефонує до Дубенського відділу поліції, і слідчі виїжджають на таку подію. Через кістку корінь проліз. Тримайте, це так, вам давай. І сама капсула. Давай, капсула хай скільки буде. Якщо експерт встановлює, що це рештки часів Другої світової війни, кримінальна справа закривається, рештки передаються або територіальній громаді, де знайдені, на території якої знайдені ці рештки, або нам, і ми вже безпосередньо організовуємо перепоховання даного бійця.